І 10 років за ґратами з конфіскацією майна загрожує двом колаборантам з Херсонщини. Жінки підтримували загарбників, а ще допомагали їм проводити псевдореферендум. Одну зрадницю знайшли у селищі Комишани. Під час тимчасової окупації регіону вона працювала секретарем так званого селищного виборчкому і особисто агітувала місцевих до участі у псевдореферендумі. А інша зрадниця робила це у супроводі озброєних окупантів. Вона ходила по дворах селища Миколаївка та закликала голосувати за приєднання до ерефії. У разі відмови погрожувала людям у в'язненням. Після звільнення району зрадниці переховувалися в Кривому Розі, і от Бог зараз колаборанток затримали працівники СБУ.